вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Працюємо для вас попри відсутність світла. Разом долаємо темряву. Тож про головні події на цю годину – далі. Сьогодні по всій області знов екстрені відключення світла. Графіки стабілізаційних відключень не діють. Це необхідний крок, щоб збалансувати енергосистему та уникнути аварій, зазначають у ДТЕК. Тож зарядіть гаджети та зробіть запаси води. Тримаємо енергетичний фронт без світла, але без росіян. Долаючи морок, у Дніпрі частково запрацює зовнішнє освітлення. Це пов'язано з декількома чинниками, зокрема з негодою і великою кількістю аварій. Також були чисельні звернення мешканців до влади із відповідним проханням, повідомляють у департаменті благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради. Але на вулиці міста повернуть лише частину освітлення. Так воно не перевищуватиме 30% та залежатиме від ситуації в енергосистемі України. Вимикатимуть світло на вулицях Дніпра о 21-й. Сяюча безпека. В одній із дніпровських шкіл організували акцію із виготовлення світловідбиваючих флікерів. Завдяки ним школярі будуть помітними вночі на вулицях та проїжджих частинах. Відтак, заради втілення ідеї вчителі об'єдналися з батьками. Придбали понад 400 метрів спеціальної стрічки та вже виготовили першу партію флікерів. Понад 500. Кажуть, на цьому зупинятися не планують. Окрім цього, заради більшого результату вчителі проводять просвітницькі заходи для дітей, розповідають про правила безпеки на темних вулицях, переглядають повчальні відео та організовують інформгодини. Всі ці просвітницькі заходи, добре про них знали і наші батьки. І в такій тісній співпраці нам батьки запропонували: давайте не зупинятися на просвітницькій роботі, ми вам можемо з вами започаткувати разом проєкт, закупимо всі матеріали, виготовимо всі необхідні сяючі флікери і забезпечимо наших дітей. Як мама, в першу чергу, буду спокійна, що мою дитину точно побачить. Як водій, я спокійна в тому, що якщо буде більше людей з такими чудовими штуками, то я точно побачу цю дитину і зможу вчасно зупинитися. І як пішохід, знаючи, що є така підтримка, така світовідбивна частинка, я теж можу бути спокійна, що зі мною все буде добре. Тому я можу сказати, що немає жодного учаснику дорожнього процесу, який не виграє від цього проєкту. Чергова гаряча ніч на Нікопольщині. Росіяни 7 разів обстріляли мирні міста та села. Гатила з реактивних систем залпового вогню, град і важкої артилерії з тимчасово окупованого Енергодара. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резниченко. Під прицілом ворога знову були Нікопольська, Червоногригорівська та Марганецька громади. Загалом рашисти випустили понад 500 снарядів, які потрощили житлові будинки, приватний транспорт, гаражі, магазини та лінії електро. Передач, на щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. У Нікополі пошкоджені майже 10 багатоповерхових та приватних будинків. Уламками побиті господарські споруди, адмінбудівлі, магазин та лінії електропередач. Також від обстрілів зайнявся легковий автомобіль. До ліквідації пожежі були залучені 7 рятувальників та 1 одиниця пожежно-рятувальної техніки. Бота-помічника для пошуку пунктів незламності запустили в Україні. Там їхні адреси, графік роботи та які послуги надають. Інформація у «Незламність бот» щоденно оновлюється. На випадок відсутності зв'язку рекомендують зберегти необхідні адреси або зробити скріншоти. Адреси пунктів незламності у населених пунктах, розташованих поряд з лінією бойових дій, не розголошуються з міркувань безпеки. Йдеться про Донецьку, Запорізьку, Харківську та Херсонську області. Дані про розташування пунктів незламності на цих територіях можна дізнатися в місцевих органах влади. На дерево дивись, як родить. Восени на Дніпропетровщині висадили майже 1,5 мільйона дерев. Це переважно саджанці сосен, дубів, кленів, акацій. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Осіннє озеленення почали ще наприкінці жовтня, коли дерева стали засипати на зиму. Загалом створили понад 165 гектарів нових зелених масивів. Вони практично в усіх районах області. Також 180 гектарів землі заліснили цьогоріч навесні. Загалом у 2020
2022-му висадили 2,5 мільйона саджанців дерев на піщаному ґрунті, кримську та звичайну сосну, на більш плодоносних – дуб і клен, акацію – на схилах балок. З підліткового віку в активістки. 14-річна Вероніка з Бахмута в березні евакуювалася з родиною до Дніпра. Тут і знайшла своє покликання. Плете маскувальні сітки, бере участь в акціях, а головне – підтримує родини військовополонених. Дівчинка каже, що допомагати країні вистояти можна і в її віці. А ще дуже хоче повернутися до рідного Бахмута. Про малу активістку – наш наступний сюжет. Я, звичайно, знала з дитинства, що ось в країні війна, що Російська Федерація – агресор, але не було такого усвідомлення, напевно, була трішечки мала ще для цього. Вероніка Логінова з народження жила в Бахмуті на Донеччині. У 2014-му дівчинці було лише 6. Уже тоді росіяни змусили її родину евакуюватися. Під час початку російської агресії 8 років тому Бахмут, колишній Артемівськ, 4 місяці провів в окупації. Ми прийняли таке рішення. Дитина була ще маленькою на той період часу, і ми боялися, що може бути всіляко. Ми з жінкою сказали дитині, що ми поїдемо до наших родичів. Як тільки наші війська цю орду вигнали з нашого міста, ми зразу повернулися. Вдруге довелося евакуюватися наприкінці березня 2022-го. У Бахмуті вже жити було небезпечно. Приїхали до Дніпра. Тут Вероніка і вирішила боронити інформаційний фронт. Найефективніше і таке найобширніше, що я можу робити в своєму віці, це інформаційний фронт, просування полонених. Активна по життю Вероніка одразу почала виходити на акції та спілкуватися з родинами військовополонених. Зараз досі спілкуюся з Анастасією Грановською, це дружина морського піхотинця Рената Хайруліна. І зараз намагаємося допомогти його визволити, бо його фізичний стан наразі дуже критичний, йому вже ось дуже довгий час потрібен негайний обмін. На кожній акції пліч-опліч з Веронікою і її батьки. Ми завжди з моєю дружиною поряд з нею. Самі намагаємося підтримувати всілякі фонди, всілякі збори, підтримуємо фінансові. Ми з дружиною завжди в такій позиції, що наша дитина – це головне, і якщо дитина має таку позицію, ми її завжди підтримуємо. З перших днів Великої війни Вероніка відмовилася від російськомовного контенту та перейшла на українську. Мовлять Солов'їною і її батьки. Дівчинка каже, що допомагати країні вистояти можна і у підлітковому віці, а ще дуже хоче повернутися додому, до рідного Бахмута. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі тривають перевірки Національної сервісної служби переселенців. Це означає, люди, які були змушені залишити свої домівки через війну та знайшли прихисток у нашому місті, мають підтвердити, що й досі залишаються у Дніпрі, де зареєструвалися як ВПО. Процедура нескладна. До людей навідуються за адресою, зазначеною у довідці. Якщо на той момент мешканців не було вдома, їм залишають повідомлення. Протягом 3 днів треба навідатися до управління соцзахисту за місцем реєстрації. Для того, щоб пройти перевірку, потрібно з собою мати паспорт, код та довідку внутрішньо переміщеної особи. Ця процедура займає не більше 5 хвилин. До нас приходять ті, тільки кого не застали вдома. Тоді ці граждани приходять до нас і вже ми їх перевіряємо. Армія відновлення. На Дніпропетровщині вже майже 3 тисячі жителів долучились до відбудови країни. Вони розвантажують гуманітарну допомогу, облаштовують укриття, заготовляють дрова. А ще допомагають людям з порушенням зору, працюють з документами в архівах, впорядковують місця поховань та меморіали. До лав армії відновлення приймають всіх, хто втратив роботу під час війни. Це не задарма, заплатять мінімалку. Наразі це 6700 гривень. Громадські роботи коштують місцевих бюджетів та фонду загальнообов'язкового державного страхування.
Бібліотечний фронт. Одна з бібліотек Криворізького району з початку Великої війни активно допомагає нашим військовим. На перших порах працівники закладу пекли пиріжки та плели маскувальні сітки. Нині виготовляють кікімори. Матеріалами допомагають жителі, а вчить техніці павучків місцева волонтерка. У бібліотеці вже доплітають десяту кікімору. Зараз кікімора у нас вже отримується за 3-4 дні. Раніше на це уходило у нас десь півтори неділі. От, так що, ну от, скажімо, це має значення, скільки людей приходить. У нас є зворотній зв'язок із, скажімо, самими користувачами цих сіток. Вони дуже довольні, говорять, що вони добре працює сітка. От, і якщо їм треба, ну, замовляють, дзвонять. На цьому я прощаюся з вами. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на Ютуб. Нікому і ніколи не вдасться загасити світло, що палає всередині нас. Ми – мужня країна, Україна.